Отвір в стіні будинку та купа каміння. Коли стався приліт російського снаряду, каже Марія, не знає, бо виїжджала з Первомайського наприкінці березня 2022-го, майже на рік. В головному Бугів сина. Як приїхала, я так плакала, якими слізьми. І Шазик. Як згадаю. Син допомогти не може, адже на фронті, розповідає Марія. Криша, немаш, шифер весь побитий, вода вже тече, то не текла, щас вже затікає, що... Це ми вже окно вставили, тут дерамаха, ну як, окно повністю побите. Також постраждав і будинок Раїси. Сонечко, може, поможе мені, сонечко, вітерець буде сушити. Та й виведу ту чорноту всю. А потім буду вже починати клеїти, ліпити ці обої, оце все. Начальник селищної військової адміністрації Максим Коровай говорить, чекають на доставку партії будівельних матеріалів. Мій профільний заступник зараз складає проєкт листа, якого я прочитаю, ознайомлюся, підпишу, і ми відправимо на представника Верховного комісара УВКБ та Міжнародну організацію з міграції, тобто із потребами, що точно, що конкретно треба нам для відновлення житлового сектору, житлового фонду. Максим Коровай говорить, у Первомайському пошкоджено 35 багатоквартирних будинків, ще 9 зруйновано. Також руйнувань зазнало до 100 домогосподарств приватного сектору. Наразі дуже активно відбувається робота місцевої комісії з візуального обстеження зруйнованих пошкоджених будинків. Внаслідок російських обстрілів постраждала й місцева опорна школа, яку, як говорить очільник громади, доведеться відбудовувати з фундаменту. Розбирають каміння на її території техпрацівники. Почали прибирати 3 квітня, прибираємо каміння, все, що валяється, железо прибираємо, железо на кучі, камні на кучі, мусор на другі кучі. Все. Це поки що. А потім, може, ще визовуть людей, не знаю. Пошкоджень зазнав і місцевий будинок культури. Ну, це десь, як на мою думку, ну, приблизно 250-500 тисяч гривень для того, щоб замінити балки, перетинки, бетонне перекриття. От, то десь близько півмільйона треба буде коштів залучати сюди. Будемо шукати можливості. Зараз начальниця відділу культури, молоді та спорту також знаходить донорів, знаходить інші варіанти. В селищі працює поштове відділення. Відкрилися 3 магазини. Ведуться роботи з відновлення амбулаторії. Планують відновити будівлю сільради. Є електро- та газопостачання. Також місцева пожежна частина від волонтерів отримала автівку, якою розвозять жителям питну воду, оскільки є проблема з водопостачанням, говорить Максим Коровай. Наша питна станція і водонапірна башта в СМТ Первомайське буде відновлюватися завдяки співпраці із міжнародною громадською організацією Oxfam і Міжнародним комітетом Червоного Хреста, які надають нам частково матеріали і фінансують цей проєкт. Доступ до водоймищ селища заборонений через мінну загрозу, говорить очільник громади. Проводяться відновлювальні роботи на цукровому заводі, що постраждав від російських авіабомб. Також з 4 травня через села громади, зокрема і через Первомайське, курсуватиме маршрутне таксі до Миколаєва. В Первомайському проживає орієнтовно 800 людей. До початку повномасштабної війни їх було приблизно 3 тисячі, говорить Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.